І щоб ви знали, що до монастиря Господь вибрав найкрасивіше. Але це точно викличе багато здивувань. Якою була ваша дорога покликання? Перші думки про покликання були десь у віці приблизно 6 років. Я готувалася в той час до першого святого причастя, і мене готувала сестра Васильянка Макрина Поляк. Коли я вперше побачила сестру, то мені здалося, що я бачу просто богиню, і мені захотілося бути такою богинею. Я готувалася до причастя, прийняла причастя, і потім час до часу я думала про це наше покликання, про монастир, але також думала про те, що, можливо, я недостойна, бо це якісь обрані. В моїй родині немає ні священників, ні монахинь, і чому раптом саме я? В 8 класі, коли я була, то подумала, що вже годі так вагатися, думати, і треба щось нарешті визначитися. І подумала, що я піду до монастиря. Це таке моє рішення. І як тільки я прийняла це рішення, то мною почали цікавитися різні семінаристи, хлопці, а я почала цікавитися ними. І також більше читати і дізнаватися про подружнє життя. Просто пізнавала ці два покликання, і також пізнавала світ. Коли я закінчила коледж, то розуміла, що вже треба точно щось робити в своєму житті, потрібно вже визначитися в своєму покликанні і слідувати за ним. І десь мала таку дилему, і пішла за порадою до світлої пам'яті Софрона Мудрого і розповіла йому про ці вагання, що я хочу і до монастиря, це мені подобається, але також подобається подружнє життя, і воно для мене є і те, на одних важелях, і щоб він якось дав мені пораду. І, власне, владика дуже гарно мені сказав, що спробувати вийти заміж не можна, але можна спробувати піти до монастиря. І, власне, порадив мені спробувати. Дуже дякую йому за цю пораду. Власне, я так і вирішила зробити. І тут наступний вибір, до якого саме йти до монастиря. Тому що я з Галичини, з Івано-Франківська, і в нас є дуже багато різних чинів та згромаджень. Я приглядалася до харизм різних згромаджень. Також мене дуже цікавила кількість сестер. Я бачила, що є дуже молоді та малі спільноти. І мені здавалося, що якщо вступити до такої маленької якоїсь спільнотки, то що буде далі, а можливо монастир часом розформується або ще щось. І, власне, за харизмою, за тим, що сестри Васильянки займаються шкільництвом, а я хотіла бути вчителькою, я обрала сестер Васильянок. Прийшовши до монастиря пробувати, я знала, що з монастиря можна вийти у свій час, якщо щось не так, що ми не в тюрмі, що всі люди там добровільно. Прийшовши спробувати, я зрозуміла, що це моє, і вже з часом, у часі формації, я більш досвідчила, що це справді моє покликання. І зараз те, що я хотіла, очікувала, зараз я є вчителькою математики, будучи в монастирі, я закінчила університет, і дякую за це Богу. Що таке габіт? Габіт – це, власне, моя така прекрасна сукня, вона називається габітом. Чи можуть сестри вести духовний супровід? Так, звісно, що можуть. Духовний супровід – це коли особа супроводжує, допомагає на цій дорозі до Бога. Коли допомагає знайти свій стосунок з Богом. Звісно, що можуть. Добре, коли сестра має якусь відповідну освіту для цього. Або дуже важливо, щоб сестра була зрілою до цього. Знаю кількох священників, яких, власне, супроводжують сестри. І це є гарно. Чи завжди дорога до монастиря йде через опір родини? Мої родичі спочатку не були за тим, але потім вони сприйняли цей вибір мій. Є багато різних історій, навіть сестрами, з якими живу, де батьки і надалі не сприймають вибору, але в більшості батьки погоджуються. Чому в різних згромаджень різний одяг? Тому що для того, щоб нас вирізнити, підкреслити, можливо, якісь особливості. Деякі сестри, наприклад, носять чотки чи вервиці. На це є своє пояснення, своє значення. У нас є каптур, мій головний убір, також є габіт. І вже коли сестра складає вічні обіти, то нам дають хрест. Власне, по цьому бачимо, що я Васильянка. І також дають обручку, яка є знаком того, що я з'єдналася з Ісусом та своїми співсестрами. Чи можуть жінки, що були заміжні, іти до монастиря?
В принципі, можуть. В нас навіть є така історія мати Моніка Полянська. Зараз триває її процес беатифікації. Вона була заміжня за священником, і, власне, її чоловік помирає у досить молодому віці. І вона залишається із своєю донькою і відчуває у собі покликання піти до монастиря. Вона дуже вагалася і молилася в цьому намірі, і все ж таки навіть чула, що вона має це зробити. Це було вже доволі давно. І зараз, коли ми бачимо, дивимося на цю історію, ми знаємо, скільки мати Моніка Полянська зробила для нас, як сестер Васильянок. І ми вдячні її багатьом реформам, що вона зробила для нас. Тому, в принципі, можуть. У нас приймають до монастиря, до сестер Васильянок у віці до 40 років. Якщо хтось хоче вступити після 40 років, то потрібно звернутися до нашого генерального дому, до Риму. І, власне, бувають випадки, що також приймають. Кожна історія розглядається індивідуально, так як індивідуально до нас підходить Господь. Як вступити до монастиря сестер чину святого Василія Великого? Якщо це особа до 40 років, то потрібно прийти до провінційного дому у нас у Львові і заголосити про своє бажання. Тоді протоігуменя проведе бесіду, також запросить до бесіди сестру, яка відповідає за власне покликання, за формацію. І тоді потрібно вступати на кандидатуру і розпочинати своє наше життя. Монахині можуть цікавитися модою? Та, звісно, це не заборонено. Ми, в принципі, можемо робити все, що нас не буде відволікати від стосунків з Богом. Мене, наприклад, ознайомлюють із модою молодь, з якою я працюю, і діти. Я завжди бачу, що вони одягаються, які новинки, тренди, і вони мені у цьому допомагають. Чи йдуть до монастиря через нерозділене кохання? Можливо, хтось йде через нерозділене кохання. В мене такого точно не було. Але коли особа приходить до монастиря, їй також допомагають розпізнати своє покликання. І часто так буває, що особа прийшла до монастиря, а їй допомогли розпізнати, що це не її покликання, що її покликання – це, скажімо, сімейний стан. І тоді особа, власне, слідує вже за своїм покликанням. Що дає сили вставати зранку? Вставати зранку я не дуже люблю, але що мені додає сили, точно стосунки з Богом, те, заради чого я прийшла до монастиря, і ті люди, які довкола оточують, заради яких ми працюємо. А зараз, у час війни, мені допомагають вставати військові. Коли я не хочу вставати, згадую, що неможливо, ми лягали спати, тоді вставати стає трохи легше.